Хочеться сказати, що сьогодні Ангеліна зможе бути більш впевненою в собі, тому що сьогодні її навчать або дадуть поради, як правильно захищатися. Тому ми запросили до нас в гості інструктора із самозахисту Артура Ялового. Доброго ранку! Доброго ранку! Добрий ранок. Вам це не здавалося зараз якоюсь погрозою з його сторони? Ні, це погроза якраз лунала для мене, тому що якщо я буду багато говорити, Артур тебе навчить, і потім ти мені скажеш, ходи не сюди, хлопчику, і тако мені понадавала лящі. І я такий, то я пішов тоді додому. Доброго ранку ще раз. У нас, побачите, відбуваються такі дискусії, і дійсно це як в житті. Інколи до цього потрібно бути готовим. Чи можемо ми з вами зараз на початку і для наших глядачів, і для нас пояснити, в чому особливість самозахисту, самооборони, які часто називають, від інших видів спорту? По факту, дивіться, різниці багато такої, як немає, але певний момент того, що в самообороні ми більше пробуємо захистити себе. Ми не йдемо в конфлікти. Ми пробуємо, наоборот, вирішити цей конфлікт мирно. Да, є ситуації, коли ми взагалі розуміємо, що все, конфлікти не збігти. Ми починаємо працювати тоді. І вже тоді захищати своє здоров'я, життя і своїх близьких, які біля нас можуть бути. Якщо, наприклад, говорити про карате, то карате засноване на якійсь певній філософії. Тобто там концентрація, там є певні, ну, якби такі ритуали, якщо поговорити про них. А бокс – це, мабуть, якось контроль думок, виплив агресії тільки на рингу. То самозахист – це, можливо, поєднання різних видів спорту в одному? Чи це своєрідний взагалі вид? Скажімо так, в самооборону просто додали всі стилі. Бокс, самооборона, самбо, боротьба – карате, кунг-фу, багато всіх видів спорту. І, ну, правильно ще їх якби так розположили, що в кожному моменті там може, да, бути, давайте так скажемо, є ніж, є пістолет, є дубінка, є затички. І проти них теж працювати. Якщо ти не знаєш, і до тебе виходять з тим самим, давайте візьмемо пістолетом, все, ти розстрілявся, ти не знаєш, що зробити. Ну, я не буду казати там десь погане за якісь інші види іскусства, в кожному є свої плюси. Але в самообороні ми будемо знати, якби, і ще психологічно, як спрацювати з цією ситуацією. Тобто це якась є іще психологія, да, на партнера, тобто на суперника, правильно? Так, да, ми можемо дивитися. Просто дивись, от, наприклад, я до тебе підходжу зараз з ножом, да? Так. Ти стоїш такий, вау, я не знаю, що робити, в тебе починається адреналін підскочив, в тебе паніка, тебе кидає в мандраж, ти не знаєш, що робити. В самообороні я максимально пробую навчити того, щоб ми були готові до будь-яких ситуацій. Да, я можу йти спокійно, там, до мене вискочили, тут показали пістолет, ніж, затичку, я... О, у мене такі самі, так? Но я пробую сразу оцінювати ситуацію, правильно навчити, як оцінити ситуацію. Я заведу в мандраж таку людину, навіть на тренуванні, щоб вона, от, в неї руки там трусились, да, от вона перестерялась, але правильно тоді почне працювати. Ми включаємо тоді повністю мозок і починаємо працювати. Не зразу побачили ніж, раз, все. Тобто ти робиш максимально приближену практику, щоб людина потім десь не розгубилася і використала навики, так, в користь себе. Да. А ось якщо говорити також про різні види спорту, то це вид спорту, наприклад, там карате, самбо, наприклад, якщо брати, то це, чи там дзюдо, це для фізичного підтримання, так? А це більше для життя самозахист. А в самообороні теж даємо фізичну підготовку. Угу. В будь-якому випадку, із-за того, що є моменти, коли проти нас може вийти людина, яка 2 метри ростом, в ширину теж 2, і я стою квадратів, весь такий худенький. Я не знаю, своєму житті, в своєму житті ти використовував коли-небудь свої навики? Так, да, були випадки. Ого, а ну розкажи. Ну, був випадок з пістолетом, це по іншій роботі, коли його витягнули і направили в мене. Ага, і... Поки що цікаво. Знаєш, тут, мабуть, одразу, чим зможемо ми це показати? Якщо, наприклад, ця ситуація стається, як ти викручувався? Чи можливо це з Лесем показати? Давайте спробуємо, можливо. Давайте, можливо, відтворимо. Вийде? Цю сцену. Можна спробувати. Давайте. О, тому що що ж ми будемо на слова говорити, якщо можна показати на практиці? Стендап, я подивлюсь. Встаємо, так. Зараз ми подивимося. Ви ось переживаєте. Доброго дня, Артуре. Я бандит з пістолетом. Ну, уявляємо, що це пістолет, правильно? Хорошо. Ну, скажімо так, є взагалі такі моменти, коли в нас
три дистанції, є навіть з пістолетом. Дистанція там перша, скажу так. Коли... Можливо, давай ось тут вийдемо, і якраз буде, можемо зробити більшу дистанцію, щоб... От стандартна дистанція, де нас можуть тримати там, да, на рівні 2 метрів. Я віддам тобі зараз телефон, все, що в мене є, але тільки не трогай мене. Ой, та звичайно, давайте, будь ласка, так хотілося телефон. Я розумітиму, що тоді конфлікт буде закінчений. Так. І я всіх починаю навчати цього, що чесно. Не задумуйтесь за те, що у вас там телефон за 20 тисяч, за 30, у вас там багато грошей при собі, ключі, часи. Краще віддайте і потурбуйтесь про своє життя. Правильно. Тобто, в першу чергу, ну, словами намагаємося максимально уникнути з такими діями. Взагалі, правильно завжди спілкуватися, не стати, завмерти там. Все. Я не знаю, що сказати. Я починаю працювати з ним психологічно, я починаю з ним розмовляти. Довожу до того, є ситуація, от, можна спрацювати тим моментом, коли я кажу, спеціально піддаюсь, і йому кажу, я боюсь, я не можу торкнутися, достати твій телефон, підійди до мене, сам візьми, бо я боюсь. Є ситуація того, що він до мене підходить. Я вже собі, виходить... Давай, буду підходити, певно. Так, підходь. Ось так тримаю. Я вже працюю на тому, що психологічно я на нього чуть-чуть правильно вийшов того моменту, що він до мене підійшов. Тут я вже чуть себе впевненіше чувствую. Так, із-за того, що... Не бійся ламати мені руку, я показувати. Я б не відчувала себе так впевнено. А тому все одно будемо мандраж в будь-якому випадку. Ну так. Все. Руки в мене тут, виходить, я вже з ним. Раз. Я можу схватити спокійно за пістолет. Ага. Коли ми хватаємо за дуло, все, він не вистрілив. Перший вистріл піде, якщо там вже заряджений був пістолет. Далі він не зможе стріляти. Но саме важливіше задача є того, що, наприклад, от біля мене моя дівчина, може йти друг і чи з цієї сторони. Вважаємо той момент. Якщо пістолет заряджений, він витягує руку, раз, я можу привести небезпеку своїх близьких. Того, ми теж оцінюємо ситуацію, хто в нас є збоку, ззаді, ми роздивляємося в будь-якому випадку, можемо тут подивитися, тут. Але так швидко оцінювати, це практика? Да. Повірте, багато років цьому все присвятив, і якось так все получалось, що це справді працює. Так, тобто... Це все треба рефлексом теж набивати. Ось дивіться, добре, він наблизився. Якщо ми розуміємо, що тут люди, ось ми розуміємо, наприклад, праворуч від вас є людина, що робити в цьому випадку? В цьому випадку в нас є інша рука, якою ми можемо в іншу сторону вивести. Окей, а після цього? А якщо з двох сторін стоять близькі? Ух, ти які задачі даєш? Ну, даємо задання максимально. Я виведу верх. Максимально. А потім, що як? Ми вивели? Як, щоб не... Ну, я ж можу в цей момент, коли ти мене... Я розумію того, я буду зразу пробувати відійти в сторону, відвести від себе дуло. Просто тут я зразу буду раз. Те саме, коли... А далі? Далі. Ну, ми тримаємо ж. Не буду бити, правда? Ні, ти можеш просто показати, так. Схематично, я починаю зближуватись максимально до тебе. Я підходжу, починаю правильно наносити удари, працюю. Можна я вас розверну трішки? Давайте ми... Так, щоб було видно глядачам, пробачте. Я тоді ось так, вибачте, побачте. От, ситуація того, я вивів вже тут вверх, тут наші друзі, дівчина, починає працювати ударами в пах, в лице. Но при тому ми не пускаємо руку. Ми до кінця її зажимаємо і маємо правильно натиснути на людину. Коли ми його тут зажали, щоб він не зміг рукою виводити далі, ми максимально наносимо удари. Є ситуація, коли ми можемо забрати пістолет з-під низу, ми його вивели, забрали на себе. Ну, взагалі, в практиці там можна максимально нанести ударів, забрати, відкинути його. Хто взагалі розуміється з пістолетом, він може його забрати, розібрати в себе в руках, бігом положити і спокійно піти. От ми заговорили за зброю, але це ж досить рідко. Це ми якраз твій випадок розібрали. Але зачасту це ж якісь більш неадекватні люди, які просто в дворі вирішили пристати і там, можливо, забрати якісь твої речі. Як діяти так? От, наприклад, для Ангеліни. Є історія життя, якщо ми так вже цей. Колись взяли за горло, отак, щоб і забрати телефон. Ступор, не знаю, що робити. Що я можу в цьому випадку, як діями самозахисту, якби вивільнитися, психологічно заспокоїтися і врятуватися. Ось, можемо уявити, що ти зараз Ангеліна, ось, і я буду грабіжником. Тобто, давай. Відверти. Бери за горло. Так, Ангелінка, будь ласка, втікай, тому що зараз буде дуже багато крові. Беремо за горло, віддавай мені там гаманець, телефон і тому подібне. От, і зразу на цьому, от, то, що я момент зразу казав, за психологію, ми починаємо з ним розмовляти. Хорошо, ти мені зараз кажеш, там, ну, розказуй. Ну, так,
Хочу телефон, да, гроші, то-то-то. Я тобі віддам, зараз так. Віддам. Раз, ого. Зразу починаємо працювати на удар. Можна спробувати? Тільки на практиці. Якщо чесно, я не очікував насправді. Ну, взагалі, можна тут багато способів зробити. От, наприклад, я бачу, що... От... Я розумію, що Ангеліна не зможе так вдарити. Я низенька. Вона низенька, може бути більше. Я кажу, є інші способи. От, попробуй, ти саме. Моя задача – скинути руку, за того, що мені тут пережимаються. Раз, я зможу спрацювати ударом в пах. Ага. Ну, це боляче, повірте. Ну, як практика, да, показала удар в пах, все. У нас буде фора спокійно, обичною ходочкою піти додому. Того можна і так спробувати. Є, коли ми взагалі просто збиваємо руку, відходимо. Ну, це вже треба дивитися по формі тіла. А ось момент, трішки хочу повернутися до психології. Наприклад, як психологічно підготуватися? Ось, ну, я розповідаю свій випадок, це було ще в школі. Психологічно я була не готова, хоча в той час я там трошки займалася карате. І коли тебе підходять, і тебе що робити, і починається якби, ну, паніка, сльози, це весь момент. От не знаю, як у хлопців, наприклад, це про дівчат, я кажу. Як в цьому випадку психологічно підготуватися, от, ну, готувати своїх дітей, можливо, готувати, як ви готуєте? Що це має бути? Ну, дивіться, взагалі психологічно важко там за місяць, за два до цього привести людину. Це треба практику. І того самого, навіть так вернемося з тим самим прийомом. Ми його будемо відпрацьовувати там не один раз, не там. В от годинку ми позаймалися, я показав, ми попробували, все, да, круто вийшло. Ну, ми його не запам'ятали мишечною. Нам треба ще це розуміти, того, щоб це на рефлексі в нас присходилося. До мене підійшли, я зразу вийшов на удар, правильно зробив. Ну і теж оцінити ситуацію правильно, подивитися. І до цього все психологічно я пробую на тренуваннях доводити. Наприклад, я там зараз даю 30 кругів побігати, все, у нас починається задишка. Ми стоїмо, там, нам важко, руки трусяться, ми не розуміємо, що з нами. І тоді ми починаємо працювати. Я підходжу, хватаю за горло і дивимося тоді результат того. Чи виходить в людини це зробити. Якщо ні, значить ще даємо практику, ще відпрацюємо, відпрацюємо. Но це не означає, що ми там півроку попрацювали, там, відпрацювали там, 10 прийомів взагалі, і ми про них взагалі забули. Ні, ми будемо до них вертатися там кожного разу. Навіть в той самий момент, коли я там дав три нових, я вернусь до старих, тому самому, коли я людину зажену в цю стресову ситуацію. Дуже цікаво. Я б хотів би ще розібрати декілька прийомів для того, щоб навчити дівчат. Саме дівчат, тому що, наприклад, хлопці можуть плюс-мінус за себе постояти, а саме дівчат. Наприклад, ми йдемо, а дівчат тримають, хватають за руку. Ось що в такому випадку робити? Ну, тобто, доганяють, я хочу там, наприклад, забрати сумочку, а дівчина не пускає. Ну, коли у нас, наприклад, там ситуація чи за сумочку, чи за руку, то коли за сумочку, в нас є рука, є ноги, де ми можемо спрацювати ударом. Ага. Де ми можемо в пах, в очі, в кадик. Да, неприємно, але працює. Ага. Якщо за руку, тут теж треба не забувати момент того, що там я підійшов. Ти моя подруга, я до тебе підходжу, в мене агресія якась вийшла. Ну ти ж мене не вдариш. То ж ти буде в якомусь моменті, мені жалко, і ти розумієш, що я під адреналіном, і можна зі мною спокійно буде поговорити і все вияснити. А так як це може підійти незнайомий чоловік, да, ми тоді будемо одразу працювати ударом, бо ми не знаємо, що від нього ждати. А ось випадок, наприклад, ти виходиш з метро і зі спини, знаєш, так можуть якби напасти. Що в цьому випадку робити? От як, наприклад, ось окей, давай на мені, якщо цей, я ось дівчина, сильна духом, але хрупка. Ось, я би сказав, що краще я буду тримати, він давай буде показувати практично, давай, що тобі це треба робити. Да, ось да, ми хапаємо там, наприклад, так, так. Я краще. Ну, я не знаю, як. Я не знаю, в скоплях, чи якщо ну, чесно. Ну, ось так, типу, да, тримаю. Різні ситуації можуть бути. От, наприклад, в цьому випадку, от моя саме зараз головна задача буде це в ногах присісти. І за чого? Тому що я зараз присяду, ти мене не піднімеш. Ага. От, і все, от спробуй. Ну, так, да, я став раз, в мене так вже я впевнено себе чувствую на ногах. Руки в мене свободні. Тут я можу спрацювати. Ударами в пах я буду по нозі відзначати. Раз, я права, ліва, без різниці. Я можу спрацювати п'яткою по носочку. А якщо там ще підбори? О, так, ще застрягне. Якщо це підбори, я хочу сказати, ти щаслива в цей день. А, от, ти сам. Так, що... ми тримаємо. Да, можемо. Раз, наша задача зразу в ногах присісти, працюємо ударами, наносимо максимально хвату, вже цього не буде. Я пробую максимально його розірвати,
Угу. Розриваю дистанцію, а, скажімо так, фіналочку я можу додати удар в пах. Угу. Там тобто дівчатам удар... краще бити в пах, і це так 100% варіант, правильно ж? В будь-якому випадку, так. А якщо, знаєте... Ангеліна, це не запам'ятовую поки що, я тебе розумію. Але тобі не буде супрактикувати, домовились. А якщо дівчата часто, знаєте, психологічно, буває інколи, що не можеш кричати, а кричать, це може спровокувати ще більший конфлікт, чи це може врятувати? То спорний варіант. Із-за того, що може людина, якби була йшла готова, осознана на те, що вона зараз підійде до дівчинки і почне там всякі випадки, не будемо уточняти. І він був підготовлений, він знає, на що очікувати. А людина, наприклад, там йде, от, там, труситься і підходить з тим самим затичкою, ми можемо кричати. От, кстати, плюс того, ми починаємо кричати, кликати на допомогу, і грабіжник починає якби тірятися. Угу. Ми щойно розібрали, до речі, ситуації, коли вільно, але інколи можуть притиснути до стіни. Що в цьому випадку робити? Тобто можете ми навіть і потиснути ліктем, і навіть і затолити тобі рот, щоб ти не кричав. Що в цьому випадку робити? Хорошо, тим самим ліктем, коли нам натиснуть на горло, нам головне треба буде забрати цю саму руку. З-за того, що тут нам можуть передавити і можемо потеряти сознання, якщо сильно це все зробити. А коли хватають хватом, там, наприклад, чи за плече пережали, а в будь-якому випадку нам потрібно зміститися, щоб ми не були закриті ззаді. Угу. Нам треба буде в сторону більше зміщуватися. Ми не можемо добувати. Але ми ж вперті в стіну. Знаєте, коли це дівчина, вона ж крупка, і все ж таки сили в чоловіка набагато більше. Та то, що ми говорили, вона так, пах не міняє. Я тільки хотіла сказати, я вже знаю, що робити. Так. Да. І за того, що як би ми тут не стояли, в нас є опор. Ми спиною всперли, колінком можна, рукою. Ну, влучше ногою дати, і за того, що тут ми рукою замаху не зробимо, ногою буде набагато сильніший удар. Він розслабляється, і ми тоді пробуємо максимально вийти з цієї ситуації. Ну, можемо якби попробувати це. На ньому зараз, ну? Я відмовлюся, тому що мені здається, це не сильно приємно. В цілому можна... Плюс-мінус відтворити стіну. Ми притискаємо. Ось, бути стіною, там, і, наприклад, там щось. Тримаємо руку. Зараз ось, притискаємо. І починаємо збивати така... з пантелику. Але не забуваємо, що ззаду стіна. Да, я пам'ятаю. Те саме, що от, ти мене з'їжджав, я можу тобі збити локоть. І тут він прилітає такого назад. Ну я тоді зайду за твою спину. Вибачте. Ну є моменти ще, дивись, я можу наносити удари в лице, бо для дівчинок, кстати, ж манікюр. Це ж важливо, я знаю. Дівчата, манікюр то круто, бачите, для самозахисту. Ми можемо і на очі, ну і можемо ладошкою бити. От... Давайте візьмемо, відтворимо, ми тримаємось тут руку. Нова ситуація. Я буду бити зараз ладонью, так, я там дівчинка, да? У мене манікюрчик, мені жалко. Кулак не зіжму, буде мені больно і травматично. Я спрацюю раз, просто зараз тут диванчик, я буду відходити зразу в сторону. Я максимально нанесу багато ударів в лице. Поки що страшно звучить, що я буду в лице отримувати. Так, ти будеш максимально багато наносити ударів в лице і? Зразу буду сміщатися в сторони. І в кінці все одно я завжди всім рекомендував знаходити момент того, щоб вдарити в пах. Із-за того, що навіть для мужика нанести пару ударів в лице, він може втриматися. Ну, я не спорю, якщо в нас удар там прям набитий одним ударом його вложимо, круто. Я не спорю. А от ще забороняють, якщо не помиляюся, газові балончики, електрошокери для самозахисту. А що думаєте з цього приводу ви? І, наприклад, якщо навпаки, ну там, знаєте, на вас ідуть з електрошокером, що можна в цьому випадку зробити? Кстати, головне не злякатись, коли почнуть ним лякатись. Ну, лякати, коли його включають. Він же голосно починає стріляти. Ну, він тріщає, так. Да. І взагалі, якщо вже прийшли, прямо от стоять... Підходять з ним, ну, в цьому випадку теж попробувати схватити за ту саму руку, тобто, саме, що ми з пістолетом зробили. Він його не зможе вивертати, нам головне за кість. Якщо ми зловили за кість, ну, головне не за самого нього взяти, бо нажме і... Будь ласка, ми хочемо бачити, зараз одну секундочку зробимо до побачення. Що? Ну, показана кість, як правильно хватати. Він сьогодні кролик подопитний. Ну, давай, ти підходиш до мене з електрошокером тим самим. Я, от, моя задача схватити за кість максимально. Ага. Або тут, або коли от в нас... Дайте телефон, може? Так, будь ласка. Уявимо, що це електрошокер. Так. В нас тут йде, скажімо так, де вже не можна буде хватати, ми можемо тут схватити за нього.
ми його затримали. В його випадку, якщо він зараз його пустить, він останеться у нас. Він його буде до кінця тримати. Но те саме, ми відводимо максимально від свого тіла. Ми можемо перевести на нього, можемо відвести, можемо наносити удари. Но теж не забуваємо про наші закони, що навіть якщо на мене напали, я все одно його шандарахну електрошокером, я можу і по статті піти. А от як ставитися до газових балонів? Ось це коли захист хоча б таким чином? Чесно, з газовим балончиком теж треба вміти правильно користуватися. Ну, бо бували випадки, коли там от бігом в кармані шукаєш, ти його вроді поки достаєш, тебе вже починають там зжимати чи забирають, хватають ту саму руку, бо ти потягнувся в карман. А на своїй практиці теж раз застосовував, коли, не пам'ятаю, мені було тоді 16, і все одно якісь такі випадки я завжди носив в кармані. Але я носив завжди там, де я знаю, що мені не треба буде його шукати. А от раз достав, я одразу запшикав. І треба ще вміти це все. Бо там раз стоїш, чекаєш, лякаєш, ти можеш боятися нажати його. Ти стоїш, тримаєш, він до тебе все ближче і ближче підходить, психологічно починає сам на тебе давити. Ну от, психологія, кстати, тут багато чого рішає. Я ще хочу запитати про вітер. Чи зважати на цей момент, бо аж балончик може вітер іти тобі в лице, і все ж таки ти його застосуєш на себе. Ну, взагалі, правильно, якщо навіть в такому випадку ти розумієш, що у нас вітер, там сніг йде, ми зразу пробуємо максимально закрити чуть лице від себе, але не закриваємо повністю з-за того, що ми зараз не побачимо, куди взагалі направляємо його. Вдруг він починає зміщуватися. З тим самим моментом ми самі починаємо правильно зміщуватись. Ну, він там сюди, я зразу від нього, я починаю виприскувати на нього максимально. Слухайте, стільки цікавих моментів, особливо про психологію, я, наприклад, не очікувала. Я не думала, що так от готують теж на ваших тренуваннях. І ми знаємо, що у вас можна бути щасливчиком ваших тренувань, що ви підготували сюрприз для наших телеглядачів. Ось, можемо зараз розповісти, розказати, що це буде і як це буде. У вас розіграш. Розіграш, так. Я хочеться сказати, що минулого разу, коли приходив один із партнерів Артура, це Максим, ми говорили про те, що коли хлопці відкриють вже свій зал, то... Почекай, хлопці відкриють свій зал? Це немало важливо. Вони подарують декілька сертифікатів для вас. Ми анонсуємо декілька розіграшів у Інстаграмі і також будуть розіграші у Фейсбуці. Тобто не одна людина отримає. Я думаю, що це буде... Це попередньо, поки що ми планували. Ми ще більше... Ми можемо з вами проговорити якраз зараз тут. Як ми на цих умовах можемо зробити розіграш? Підписка на вас, на нас обов'язково. Далі, я би... порекомендував би відмітити друга, з ким ви хотіли би аби займатися. Але ось. Всі умови ми залишимо в інтризі, ми з вами проговоримо вже за лаштунками, щоб потім класно це розіграти. Проте, класно, що є і в Інстаграмі, і в Фейсбуці можливість у людей отримати ваш приз. От на завершення хочеться, мабуть, побажати чи сказати телеглядачам, готуватися завжди до всього, що може бути відбуватися в житті. Дякуємо вам за вашу роботу, яку ви робите, що ви все ж таки із психологічної точки зору підходите, і з фізичної. Я, як дівчина, сьогодні, по-перше, спостерігала, дякую зі сторони, не мені не пробували. Олесю, дякую за допомогу, що це було все ретельно розглянуто. А я хочу ще додати лише одне, що любий конфлікт можна спочатку обговорити і його якось вияснити. Не потрібно робити якісь там силові вправи для того, щоб хтось постраждав. Але якщо це ж зашкоджує вашому здоров'ю, тому краще трішки навчитися себе захищати. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, як завжди, ми вас здивували і корисну інформацію подарували. А ваша задача – завжди бути разом з нами. А також з вас підписочка, дзвіночок, ось така вподобаєчка і хороший настрій. We'll be right back.